Отче наш, що єси на небесах, слава родила, дійсно Богородицю тебе величаємо. Твоє царство, Сине, слава Цесі, не з Твого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І Духові Твоєму. Давайте, прийдемо. Так, ви знімаєте знову. Нічого не прийде. Все, достатньо на раді. Чекайте, тепер. Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Символічні жовті пов'язки, щоб ви знали, де свій, де чужі. Господи, Боже наш, славою честю вінчай їх. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх. Каміння дорогоцінного, каміння дорогоцінного. Слава родині! Родині слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Богу! Україна! Понад усе! Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворженьки, як роса на сонці. Ну, зараз потрібно ще багато квітів. Хлопці, хлопці! У чоловіка питаю дозволу поцілувати. Можна? Та ви вже цілували. Вже цілували. Ще разом. Поцілувати. Хлопці, підходьте. Ще разом. Поцілувати. Сейчас здесь на самом деле я... Щирую любов і щирую любов. Вирішили тому, що важкий час і невідомо, що з нами може бути завтра, тому краще сьогодні, ніж завтра. Потрібно жити сьогоднішнім днем, це те, що завжди говорять, але мало хто це дійсно реалізовує. Зараз така ситуація, що просто потрібно для того, щоб зберегти себе, потрібно жити сьогоднішнім днем. Звичайно, з надією найкраще, але брати від життя все, що зараз може дати це життя. Ми не планували, ми не знали про війну, хоч про це говорили, ми сподівалися, що цього не буде. І ми не надавали цьому великого значення, а зараз це, не знаю, мене це підтримує морально. Деякі речі переоцінюються в подібній ситуації. You know what, I want to give the present for everyone, but the present for every Ukrainian to finish the war. It's every Ukrainian have just one goal to stop the war, to stop the kill civilian people, women. It's huge hope for everyone, not just in Ukraine. Намного, а я вітаю.